Доброго вечора, Едуард Олександрович. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Коротенький такий вступ. На початку тижня була презентована вами чергове ваше дослідження. Йшлося про екологічні проблеми, які турбують кропивничан. І традиційно, це я для тих, хто, може, пропустив цю інформацію, традиційно в топі радон, повітря забруднене, якість води. Ну, це те, що не сходить з топ-п'ятірки там останніх кілька років. Є ця інформація на сайті Сібін, вона оприлюднена, є ціла прес-конференція. Я ось про що хочу спитати. Хто зазвичай буває замовником досліджень, які здійснює ваша соціологічна лабораторія? Ну, замовником досліджень бувають частіше за все представники основних, скажімо так, інституцій громадянського суспільства. Я, звичайно, в першу чергу говорю це про громадські організації, от про, скажімо, політичні об'єднання, політичні партії. А також можна відзначити і структури влади, в тому числі, там обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації. Далі можна сказати про органи місцевого самоврядування. Ну, тобто це такий один сегмент. І другий сегмент – це, я б назвав так, такий корпоративний сегмент. Тобто це представники бізнесу в основному. Тобто питання, які стосуються вивчення якихось уподобань там на ринку, на споживчому ринку, скажімо, на ринку нерухомості. От зараз звернулись до нас теж за подібними аналізами, за подібними розвідками. От. Тобто, ну, таке дуже широке коло зараз організацій, інституцій, які цікавляться от різноманітною інформацією для того, щоб, ну, безпомилково, більш раціонально, більш правильно, за допомогою більш таких надійних показників, організовувати свою діяльність і планувати її. Бо передусім інформація дозволяє, це, мабуть, найголовніше, спланувати, спроєктувати, скажімо так, свою майбутню діяльність. От в цьому напрямку це, по суті, ну, от такий весь дуже широкий спектр тих, хто звертається за допомогою. Як довго зазвичай тривають дослідження? Я розумію, що залежно від, мабуть, території, яку треба охопити своїм вивченням, але все-таки плюс-мінус. Ну, від 2 тижнів до, скажімо так, 3 тижнів – це середній такий. Скажімо, якщо ми беремо нашу область, наш регіон, якщо ми беремо місто, це може бути 10-12 днів, в залежності, знову ж таки, від обсягу. Але, як правило, це не більше 3, максимум 4 тижнів, якщо дуже таке, знаєте, дуже масштабне дослідження. От приблизно так. Тобто в рамках 1 місяця це найбільший термін. І скільки треба залучити людей до цієї роботи? Знову ж таки, по-різному. Ми часто об'єднуємося з іншими нашими партнерами, з іншими компаніями, тобто, які працюють в інших містах. Об'єднуємося з невеличкими групами дослідницькими, які працюють в нашому регіоні, але вони ще, скажімо так, здебільшого теж є групами, які приймають замовлення від центральноукраїнських служб, виконують для них різноманітні, скажімо так, збор інформації первинної. Тобто, знову ж таки, ну, є така, коли є така потреба для масштабного дослідження, ми об'єднуємося. А загалом це, ну, 20-25, скажімо, у нас інтерв'єрів, які хоче приймають участь в таких дослідженнях. Едуард Олександрович, дивіться, успіх, наприклад, телевізійної програми – це багато складових, чимало. Але один із них – це той, хто задає питання. Так. Тому, чи важливо, хто задає питання під час соціологічного дослідження? Я розумію, що питання, очевидно, формуєте все-таки ви, фахівці вищого рівня, так? Але той, хто працює в полі, має ще адекватно його репрезентувати слухачеві. Абсолютно правильно. І тому існують різні методи досліджень. Один із таких методів, який є, ну, для нас основним методом, це стандартизоване опитування. Чому стандартизоване? Тому що вимогою для проведення такого опитування є те, щоб кожен інтерв'юер, кожен той, хто задає, для наших глядачів скажу, інтерв'юер – це той, хто задає запитання респондентам, тобто учасникам опитування, щоб він дослівно зачитував запитання із опитувального листа або із опитувальника.
Тобто він не має права його переформульовувати, воно вже сформульоване. Ну, як правило, на практиці ніхто його і не переформульовує, тому що це додаткова робота. Для чого її робити, витрачати на це, скажімо так, інтелектуальні зусилля, переформульовувати запитання людині, якій просто потрібно її прочитати. Тому ми в даному випадку значною мірою покладаємося на те, саме на цей фактор, що всі розуміють, що потрібно просто прочитати запитання і зафіксувати відповідь. Тобто, ну, робота така досить зрозуміла і досить, я б сказав би, ну, в цьому розумінні не складна для того, щоб збагнути, що всі люди мають почути запитання однаково, інакше дані будуть викривлені, тому що один почує його одним чином, респондент, інший іншим, і таким чином це може вплинути на їхню думку. В класичному вигляді, де ловлять респондента для того, аби він відповів? Тому що людина має якусь там свій ритм життя, динаміку якусь, і тут вклинюється інтерв'юєр і каже, хочу з вами поговорити. Так буває, знаєте, по телефону іноді дзвонять, хочу з вами поговорити, чи маєте час. Іноді маєш, іноді ні, іноді маєш настрій говорити, іноді ні. Це ж теж важливо, так? Дуже важливо. Є таке поняття, як response rate, тобто це кількість людей, які відмовились від участі опитування. Тобто достижимість респондентів. Тобто от є проєкт вибірки, є визначені фактично заздалегідь параметри респондентів, які потрібні для цього дослідження. Да? Або це випадкова вибірка, ну випадкова не в звичайному розумінні, а в математико-статистичному розумінні. Або це квотна вибірка, яка не дає, скажімо, такі вже автентичний результат, але тим не менш. Так ось, в різних методах застосовуються різні підходи до відбору респондентів. Скажімо, генератор випадковості, він спрацьовує, коли ми говоримо про телефонні опитування, коли ми говоримо про опитування face-to-face, тобто обличчям до обличчя, коли ми намагаємося за допомогою певних математико-статистичних процедур, власне кажучи, от визначити цих випадкових респондентів, учасників опитування, що дасть можливість потім розповсюджувати наші результати з тією чи іншою мірою точності, яка вказується, вона розрахункова або стандартна, як там кілька підходів, да? Наскільки можна от довіряти тому, що ця вибірка є мікромоделлю тієї чи іншої популяції, наприклад, міста, області, країни. Це якщо ви не працюєте з фокус-групою якоюсь конкретною, так? Справа в тому, що фокус-група – це метод якісного вивчення думки людей. Наприклад, до нас зверталися часто для того, щоб з'ясувати мотивацію, скажімо, чому люди обирають, щоб глибше зануритись в мотиви респондентів, чому вони обирають, наприклад, ту чи іншу партію. Або ось у нас довго, скажімо так, довгограюча проблема – це перейменування міста і області. І ось теж зверталися з проблемою вивчити мотивацію. Чому люди одні, наші мешканці, скажімо, підтримують історичну назву Єлисаветград, інші – новітню назву, найновітнішу – Кропивницький, а частина підтримує традиційну для сучасності назву Кіровоград. От. Для цього, скажімо, перед тим, як отримати кількісні дані, пропорції людей, які підтримують одну з цих трьох назв, потрібно зрозуміти, і це, мабуть, не менш важливо, чому населення поділилось на три ці категорії, у зв'язку з якими мотивами. Воно начебто інтуїтивно зрозуміло, але, знову ж таки, інтуїтивно зрозуміло для кожного по-різному. І через те потрібні якісь такі от якісні зрізи, які дозволяють вислухати думку людей, перепитати їх і зануритись в їхні мотиви, для чого є теж спеціальні методики і техніки. Техніки модерації, як витягнути з людини от таку мотивацію, щоб вона не відчувала, що вона на допиті, допустимо, або що от від неї хочуть якоїсь такої надзвичайної, секретної відвертості. Ваша професія насправді дивовижна, ви сірі кардинали. Зараз поясню, чому. Значить, 40% українців довіряють даним соціологічних організацій, які вже давно працюють, тобто мають історію. Ну, скажімо, у вашому випадку, це, по-моєму, більше 10 років, так? Більше 20. Більше 20. Да. 21% не довіряє. Це дані опитування Київського міжнародного інституту соціології, які вивчили цю ситуацію. Правда, на 20-й рік, грудень 20-го року. 40% людей слухають вас
і довіряють вам. Відтак, ви можете маніпулювати думкою, ви, я маю на увазі, фахівці-соціологи, можуть маніпулювати думкою громадськості. І навіть через журналістів, тому що, скажімо, оприлюднюються якісь дані, це окрема тема про фейки, будемо ще сьогодні говорити, як відрізнити, і журналісти їх розбирають і потім розповсюджують. Отже, головне, найважливіше, що сьогодні хочу за програму з'ясувати, як розуміти, що соціологія якісна, на що треба звертати увагу тим же журналістам, тим же споживачам безпосереднім, ну там людям, до яких ця інформація доноситься. Угу. Ну, тут кілька складових у вашому запитанні. От я б не сказав, що соціологи маніпулятор, я б сказав здебільшого, що вже користувачі інформації, наприклад, політтехнологи, політологи, політичні психологи, тобто які займаються політичною психологією, да? І політичні оглядачі, в тому числі і ваші колеги, оглядачі, журналісти політичні, да, які політичною журналістикою займаються. Там я, наприклад, особисто більше бачу, скажімо, різноманітних. Там просто ну, сама професія дозволяє як завгодно інтерпретувати ці інформації. Вимагає робити це. Да, і вимагає значною мірою це робити. Що стосується маніпулятивного впливу соціології, я думаю, що він перебільшений, тому що, ну, якщо б сказали так, от соціологи, скажімо, вони оприлюднили певну інформацію з певним кандидатом, з певними партіями, і ось тепер це вплине. Ну, але коли підходять вибори, і ми бачимо результати виборів, то фактично там ми бачимо те ж саме, що було і у соціологів. Тобто, а де ж вплив, власне кажучи? Ну, якщо там якась невеличка партія, яка мала 4%, і люди побачили, що, скажімо, як часто говорять, та от за неї люди побачать, що не голосують, і будуть ще менше голосувати. От такі є, ну, дуже поверхневі такі уявлення. І чомусь потім, після того, як оприлюднювалися результати моніторингу, там, скажімо, в тому числі загальноукраїнських моніторингів, чомусь в межах всієї України не спрацьовують ці речі. Чому ж соціологи публікують свої результати протягом місяця, скажімо, а потім, через місяць, ми бачимо фактично ту ж саму картину. То де ж цей маніпулятивний вплив? Тоді виникає питання. Це перше. Я б звернув тут увагу більше на інше, на політичні технології, які застосовуються, які дійсно носять маніпулятивний характер. Ваші матеріали коли-небудь були в руках тих, хто потім їх... Так, я скажу про це. І ось один із таких маніпуляційних технологій, це, наприклад, в тому числі і, ну, я б сказав, телебачення. От відомий телесеріал, який ми знаємо, що на наш погляд, він, ми всі це розуміємо, вплинув маніпулятивно протягом кількох років на свідомість українців. І це очевидний факт, його ніхто не заперечує. Ну, суть маніпуляції в чому? В тому, що висмикується окрема якась цифра, і вона ось і в заголовку лунає. Вона лунає як опорна якась така цифра, без такого контексту, в якому вона має знаходитись. От вчепляться за якусь цифру певні зацікавлені сторони, і вони її розкручують. Говорять, от сказали там, така-то організація сказала, що от такий-то рейтинг у такого-то політика або у такої-то партії. І ось, скажімо, на весні минулого року, коли відбувалися у нас початок такий, ну, коронавірусної такої проблеми, коронавірусна криза, і вже почали активізуватися кандидати, в тому числі на місцеві вибори, ми поділилися своїм аналізом ситуації, сказали про такий короткий розклад, це навесні, я хочу підкреслити, за півроку до виборів, сказали про те, що одна із партій от має серйозну довіру з боку мешканців і має, ну, всі шанси бути переможцем за півроку до виборів. Да? І після цього, через півроку, да, ми не оприлюднювали нічого, тому що не було такої необхідності, працювали для певних, скажімо так, зацікавлених сторін, які, ну, говорили про те, що, ну, скажімо, вони не хочуть, щоб оприлюднювали ці результати, це їхнє право. От. Тобто ми нічого не оприлюднювали, але нам через півроку почала вспливати інформація в засобах інформації, що ось наша організація сказала, що така-то політична сила місцева, ось вона переможе на виборах там з таким-то відсотком, але не зауважують на те, що це було там півроку тому, що після цього не було ніякої інформації. Да? Але потім підтвердилося це реаліями, перемогла ця політична сила. А потім ця політична сила
справді не перемогла, але вона зайняла певне щільне місце. Але абсолютно за ці півроку змінився розклад. З'явились нові політичні сили, ті, яких тоді не було. З'явилась нова альтернативна конкуруюча партія, якої тоді ще взагалі не було, і вона не, ну, просто не була включена в таке дослідження. Це було моє наступне питання. Прямо позначила собі, чи трапляється так, що здійснено було дослідження, але потім за короткий переміжок часу ситуація змінилася. Може вже бути якісь зовнішні чинники, які впливають на думку респондентів? Да. От за останні 10 років таке було, на моїй пам'яті, два рази. Тобто, це коли дійсно... Ну, дивіться, якщо, ну, скажімо так, мій наставник Євген Іванович Головаха, це професор, заступник директора Інституту соціології Академії наук України, він таку фразу любив, він завжди говорив, що соціологи – це не оракули. Якщо б ми були оракулами, то тоді не потрібні були б вибори і витрачати на це гроші. Якщо вже все відомо, для чого йти на вибори? Це ж теж от, да, розруйнує міф про така, ну, звичайна, скажімо, нескладна логіка, вона руйнує міф про те, що соціологія от така от маніпулятивна взагалі. Навіть не соціологія, бо соціологія – це наука, а, власне, результати опитувань, що вони носять такий от аж, так, аж надто маніпулятивний характер. Тож, передвиборча кампанія триває в будь-якому разі. Незалежно від того, були ці результати опубліковані, не були. Ніхто не зупиняє передвиборчу кампанію. Це перше. І ось, скажімо, в 2012 році сталася така ситуація, коли один із кандидатів був фаворитом, а потім, і ми за 10 днів до виборів показали його показники, він мав би виграти. На місцевих виборах. На виборах до Верховної Ради України. Угу. Да? Але за останні 10 днів стався і скандал тут у нас, навколо цього кандидата. І його, ну, не досить така очікувана поведінка до своїх опонентів і на телеефірі. І в результаті ось за ці 10 днів ситуація змінилася. Це вдалося розкрутити опонентам в опозиційних, на опозиційних інтернет-ресурсах, донести це все, скажімо, як журналісти говорять, запакувати це все певним чином, от, і донести це до людей. І потім виникало питання, а як же ж от ви говорили? А я говорю, ну так, ми говорили на той момент, на який ми говорили. А те, що після того сталося, ви як, все викреслюєте, ми це не будемо враховувати, будемо враховувати тільки ситуацію на той момент, але ж вибори ще сталися аж через 10 днів, і наш аналіз, він стосувався якраз тієї поточного, того поточного моменту. Ось і все, тут дуже просто все. Але тим часом, чи є контори, яким довіряти не варто? От ви це розумієте, тому що ви працюєте в цьому полі і, ну, можете відверто говорити. Так, як я, наприклад, знаю журналістів, чиї статті або, там, скажімо, чиї телеефіри я дивитися і читати не буду, бо я розумію, що це, ну, абсолютно джинса і там немає нічого живого. Чи є такі у вас колеги, яких би ви не радили чути? Ну, дивіться, є такий перелік, перелік якраз псевдосоціологів. От нещодавно його там оновлювали. І там десятки, я не знаю, я не рахував, чи є там сотня, ну десятки точно є таких засвідчених за кілька років, засвідчених, як то б сказали російською мовою, таких от, ну, недоброчесних заробітчан, як ми їх називаємо. Тобто ці кампанії, вони з'являються за певний такий невеличкий період до виборів, і потім одразу після виборів про них ніхто нічого не знає. Тобто вони більше нічого не вивчають і ніяким чином не приймають участь в, скажімо так, соціологічному полі українському. Це перший момент. Тобто є такий перелік, і можна з ним ознайомитись, він є в інтернеті, можна чітко побачити, що це за люди. В основному це не соціологи, які вважають, що вони можуть займатися соціологічними дослідженнями. Наприклад, психологи або політологи. Подекуди і соціологи, але соціологи, які ось, ну, от як ви сказали, недоброчесні, але їх там, наскільки я розумію, я не буду то стверджувати, але їх там значно менше, ніж всіх інших, які проводять соціологічні опитування, але вважають при цьому себе соціологами, ними не будучи. Це один момент. Далі, другий момент, що стосується нас, наприклад, нашої організації, яка вже понад 20 років працює, ми не з'являємося перед виборами, не зникаємося після виборів, як і годиться. Я навіть не можу такого собі уявити, тому що ми займаємося і науковою, і викладацькою, і громадською діяльністю, і популяризацією соціологів в нашому краї, яка, ну, досить, ну, я думаю, недостатньо популяризовані ці знання у нас, принаймні. От, і ми проводимо дослідження, як я вже сказав, з різних напрямків. От, єдине,
чого ми не робимо? Ми не беремось за те, чого ми не можемо зробити, чого ми не в силах зробити, через те, що ну, не завжди можна зробити все, що, скажімо, в принципі існує взагалі в соціології. Тобто колись рівень, масштаби, обсяг, глибина дослідження – ми відчуваємо, що не відповідає нашим силам, не відповідає нашому потенціалу, нашим ресурсам. Ми відверто говоримо про це, що ми таке дослідження не потягнемо. Або ми будемо кооперуватися з більш потужними компаніями, центрально, загальноукраїнськими. От, або, скажімо так, порадимо, з ким можна співпрацювати от в такому напрямку. І це, ми не соромимося цього. Це як означає... хороший лікар. Якщо не може лікувати, він відверто про це скаже. Ми не соромимося того, що якась глибина, якийсь масштаб досліджень, він ну, просто перевищує наш потенціал. І я вважаю, що це взагалі не просто нормально, а це, я вважаю, частиною професійної етики. Не говорити і не робити те, що ти якісно ніколи не зробиш. Це стосується будь-якої професії. Так. Едуард Олександрович, ви вірно сказали, що маніпулюють цифрами. Соціологи здійснюють дослідження, потім є якісь результати, потім уже ними можна маніпулювати. Це роблять там спеціальні люди, які мають певні там цілі, да, мету. Але ж для того, щоб цифрою маніпулювати, її треба отримати. Чи бували пропозиції, коли вам говорили, а може... там буде інша цифра? Ну, звісно, бували. Тобто, не раз бували такі пропозиції. Ну, єдине, що ми говорили в такому випадку, що ми просто не будемо це оприлюднювати, таку інформацію, і все в такому випадку. Через те, що нам же то далі потрібно працювати. Як ми будемо далі працювати, якщо дані, ну, по суті, спроєктовані вами, а не зібрані з... дослідження, в період дослідження. Да? І мова йде тут в даному випадку про що? Про те, що часто просто люди не розуміють, що їм здається, що можна просто взяти і виправити. Але ж це не розуміє та людина, яка також не розуміє і всього іншого. Ну, наприклад, коли ти одне щось чіпаєш, да, підтягне це за собою всі інші цифри. От вони цього не розуміють. Таких простих дуже речей, я зараз дуже такою простою ненауковою мовою пояснюю, що коли ми висмикуємо щось одне, це одразу виявиться у всіх інших або у багатьох інших речах в тому ж самому дослідженні. Тому ну, ці речі ризиковані, і якщо мова і йде про якусь корекцію цифр, то, ну, як правило, ми просто-напросто або відмовляємося підписуватися під даними, які от не влаштовують, скажімо, ну, неочікуваними і неприємними, скажімо, відверто, да? То ми пропонуємо просто не публікувати цю інформацію і все, залишити її для себе. Але ж замовник, як правило, хоче використати свій ресурс фінансовий по повній програмі. Не просто скористатися даними, а використати їх ще й в засобах масової інформації. Але ми тоді, враховуючи це, говоримо про те, що ми можемо просто ну, знизити, там, скажімо, вартість цієї аналітичної роботи і завершити її от на тому, що це буде, скажімо, дослідження в стіл для власного внутрішнього споживання, як, власне, от і було у нас на останніх виборах, про що я згадав. Тобто, скажімо, люди, кандидати, з якими і партія, з якими співробітничали, вони якраз говорили про те, що не потрібно оприлюднювати ці результати, от, тому що, на наш погляд, вони недостатніми є для нас, для того, щоб ми могли на них спиратися публічно і використовувати їх в нашій передвиборчій кампанії. От. Але вони є абсолютно достатніми для того, щоб ми могли користатися ними для організації нашої передвиборчої кампанії. Едуард Олександрович, як фейк можна вирізнити, коли його вже оприлюднюють? Є якісь симптоми фейковості? Ну, знову ж таки, є перелік, я сказав, інституції, організації, які займаються цим. Це перше, з чого потрібно починати. По-друге, потрібно знати, коли організація ця з'явилася, от, що це за організація. З цього потрібно починати. А далі, коли друкують якісь цифри без опису короткого, необхідного, встановленого, до речі, і законодавством частково, коли ми про вибори говоримо, необхідної такої інформації щодо самого опитування, самого дослідження, наприклад.
метод, методико-процедурні характеристики. І часто ляпаси трапляються саме там. Коли от люди просто не розуміють, десь, як кажуть, скопіювали шаблон того, як це має бути. Але там все абсолютно пливе, тому що кожне дослідження, воно має враховувати певні особливості. І це має відображатися от в цій методико-процедурній характеристиці цього дослідження. Да? І часто, коли бачиш, от навіть на рівні термінології, на рівні того, як побудоване навіть речення, на рівні того, скажімо, от коли пишуть опитування 3000 респондентів в період з 5 по 8. Тобто, ну от це треба вже додатково поцікавитись, як можна опитати 3000 респондентів за 4 дні, скажімо, такі питання обговорюються теж в нашому там соціологічному середовищі. Які це такі підходи можна застосувати? От. Тобто виявити фейк можна на основі от таких от певних характеристик, хто проводить, коли проводить, як проводить, і яку як він інформацію про це подає взагалі, про це саме дослідження. Тобто, перед тим, як дивитись цифри, варто подивитись власне на те, механізм на їх, опис. Як їх добули, так? Ну, скажімо, для наших глядачів, щоб не вдаватися знову ж таки в наукову термінологію, на опис дослідження. Да? Тобто, що про нього сказано взагалі і як сказано. От це, на мій погляд, є такою важливою частиною, яка дозволяє все ж таки побачити. Ну і плюс персоніфікація дослідження. Тобто, я завжди готовий, от і зараз я відповідаю на ваші, я вважаю, що досить незручні часто запитання, да, щодо того, там, до тих нюансів внутрішніх вже, які існують. Тобто є така персоналізація, персоніфікація організації і, власне, її результатів. Якщо ми, як кажуть, кричимо в пустоту і ніхто не відповідає нам, ну це теж показник. Тому що я завжди відповідаю на будь-які запитання, які стосуються нашої інформації, на будь-які. Я не відповідаю лише на образи, на там, скажімо, ну, на такі речі, до яких я просто не можу спускатися. Для того, щоб не бути такою самою, I'm sorry, людиною, як от ті люди. Траплялося і так? Ну, всякі трапляються. Публічна професія і публічність взагалі, ну, вона змушує, скажімо так, знати про це, враховувати це і бути готовим до цього. Ми зараз більше говорили, очевидно, десь про дослідження в площині політики, тому що маніпулятивні якісь нюанси відбуваються найчастіше саме там. А от я пам'ятаю багато разів, як ви оприлюднювали певні дослідження для діючої влади. Так. Тобто, таким чином, влада, представники влади хотіли зрозуміти, що саме станом на зараз турбує громаду. Наскільки популярна історія дізнаватися думку таким чином зараз, з ким працюєте і про що хочуть знати сильні світу цього, аби працювати ефективно. Ну, мені приємно, що от більшість наших голів обласної державної адміністрації, вони співпрацюють з нашим педагогічним університетом державним в різних галузях. Тобто там і природничо-географічний факультет, і фізико-математичний факультет, і факультет історії права, і наша соціологічна лабораторія. Тобто це приємно, що все ж таки влада, вона вдається до експертиз, до і в кліматичних, і в географічних питаннях, і в геологічних питаннях, і в археологічних питаннях. Тут я хотів би подякувати одному із таких керівників, Сергію Кузьменко, який допоміг якраз в археологічному розумінні нам дуже серйозні археологічні дослідження здійснити на теренах Кіровоградщини. І в тому числі приємно, що я в якості консультанта вже понад 15 років працюю з різними очільниками нашої обласної державної адміністрації. Незалежно від їхньої політичної, скажімо, ангажованості, всі вони стикалися з тим, що політика політикою, а на місці потрібно працювати, власне, виконуючи ті завдання, які необхідно реалізовувати на цій території без врахування, там, скажімо так, тих політичних засад, які ця людина розділяє. Тобто
очільник обласної державної адміністрації – це передусім менеджер. Менеджер території, який має виконувати от такі важливі для цієї території завдання. Не тільки завдання звіти, а ще й завдання. Да. Да, знизу. Тобто він має відштовхуватися від того, що передусім хвилює громаду і що створює напруженості в громаді, да? Невдоволення тим, як влада працює. І з представником Сергієм Ларіним ми дуже конструктивно працювали. До речі, мушу відзначити, що ті проєкти, які реалізовувалися в місті, значною мірою були виявлені нашими соціологічними опитуваннями. Приємно сказати, що наш театр, перший український музично-драматичний театр, було якраз виявлено необхідність зайнятися влади саме цим питанням, коли він був в жахливому справді стані вже. Саме от на основі такого опитування, коли було поставлено питання про те, які значимі об'єкти в нашому місті передусім потрібно от владі звернути на них увагу. І таким об'єктом виявився наш музично-драматичний театр, про що було і повідомлено якраз керівника тоді Сергія Ларіна, на що він і звернув увагу. І він сказав, що дійсно це ганебна, неприємна ситуація в межах всієї України, всієї держави. Тоді розпочалася ця от робота по реалізації цього великого проєкту, як би там хто не оцінював ці всі речі. От. Ну, крім того, деякі от питання по благоустрою теж стосувалися, і ми постійно говоримо про реконструкцію центральної набережної, і політики, і народні депутати, і мери звертають на це увагу, тому що ми актуалізуємо ці питання, говорячи про те, що воно не зникло під дією там таких чинників, як коронавірус чи підвищення цін, воно нікуди не ділося. Воно може посуватися, да, в шкалі, да, важливих. Воно залишається, да, воно, можливо, скажімо так, не є найболючішим на теперішній момент, але воно нікуди не ділося, ось в чому справа. І такі програми, як «Стопродонат», який пов'язаний з тим, що зараз ми говорили, робили спільний проєкт з громадською організацією «Флора», яка молодці займаються тут питаннями екології в нашому регіоні. От. І це питання, скажімо, гендерної політики, Gender Budgeting Project, ми теж з ними співпрацювали для того, щоб побачити, як в центральній Україні здійснити якнайкраще питання от виконання закону про рівність, гендерну рівність. Да. В поточному моменті працюєте з кимось? Да. І от наша співпраця з очільниками обласної державної адміністрації, там от «Здоров'я наших дітей» – це був останній проєкт Сергія Кузьменка, який ми допомагали теж моніторити його, здійснювати, як люди реагують, чи знають вони, що їм подобається, не подобається. Там і дитяча обласна лікарня от в цьому проєкті була таким центральним місцем. І оце все обірвалося із приходом в нашу область очільника Андрія Балоня, який сказав, що взагалі потрібно не проводити планірки там з журналістами, тобто це робочі моменти, і ніякі соціологи, ніякі експерти не потрібні, ми тут самі розберемося. Дуже дивно було, тому що людина не місцева, взагалі з іншої області, привезла своїх заступників з іншої області. І ось нам дуже дивно було, теж експертному співтовариству, особливо журналісти були невдоволені, це зрозуміло, оскільки вони вже звикли до стандартів вільного спілкування з владою і вільного, ну, такого прозорого бачення того, власне, які питання ставляться владою на своїх планірках, як він говорив, на нарадах керівництва ОДА. Ну, ця робота перервалася, і говорилося про те, що ось, мовляв, чомусь хтось буде, ну, неадекватно, якось ангажовано дивитись на роботу, але в результаті вийшло, ми знаємо, що вийшло з цією людиною і з тією скандальною. Це, до речі, перший скандал в історії області, здається, от я не буду... За роки незалежності. За роки незалежності і за радянські роки, здається, в 37-му році в наручниках виводили очільника області, але, як мені розповідав мій колега з кафедри історії України, це було з політичних мотивів. Я тільки хотів сказати, в 37-му водили, да, в наручниках багатьох. Да, да. Едуард Олександрович, є низка створених ОТГ,
на Кіровоградщині. І децентралізація відбувалася з тим, аби громаду було чути краще, аби наблизитися до людини. Чи використовують ваш потенціал керівники ОТГ, аби з'ясувати, як сформувати план дій на 5 років чи, там, можливо, коротший термін? Да, от представники трьох ОТГ звертались для того, щоб зрозуміти, як уже в нових адміністративно-територіальних рамках виглядають ті ж самі проблеми. Чи вони змінили свої, скажімо, позиції в цьому рейтингу проблем. Як реагують на них люди вже, коли вони об'єднані от в межах цієї території з цим з вже новим, новоутвореним бюджетом, з новими об'єктами, які потрібно, скажімо, завершити або розпочати. Тому це дійсно зараз актуально для ОТГ, оскільки наші зрізи в основному проводились в межах районів. І приблизно була картина ясна, так чи інакше, тому що моніторинг здійснювався багато років, ми консультували, радили, використовували і загальноукраїнські дослідження, і наші, скажімо так, скромні регіональні зрізи. От, ми не претендуємо на... Ми займаємось тим, що ми можемо, і тим, як ми можемо це робити от на основі свого досвіду в наших, в межах наших територій. І досвід в основному і інформація, і аналіз стосується того, що було в межах районів. Тепер ситуація змінилась, і часто подекуди виникають питання, а чи буде адекватним застосовувати ті ж самі, скажімо так, уявлення, ті ж самі оцінки, те саме розуміння проблем, те саме розуміння можливостей комунікування. В нових уже умовах, коли бюджет формується по-іншому, і територія змінилася громади. Громада – це вже не район, це вже щось інше. Свідомість так. Змінилася і, в тому числі. І свідомість значною мірою, тому що формується, якщо, ми говорили, от є таке поняття, як місцевий патріотизм. Ну, скажімо, патріотизм олександрійців, патріотизм знам'янчан, він відомий. Кропивничан менше патріотизм відомий, тому що Кропивницький, скажімо, як і будь-який обласний центр, він здебільшого сформований з людей, які не є вже, скажімо так, корінним населенням. Тобто він, цей патріотизм носить такий, ну, здебільшого, знаєте, сформований характер, новітній характер, якщо можна так сказати, якщо я правильно передав. А от місцевий патріотизм вкоріненого населення, да, території, які там традиційно от вони відтворюються, да, населення відтворюється, і більшість населення є не мігрантами, а тими нейтівс, як їх називають, да, рідними для цієї території, то це теж впливає на, от, скажімо, ці зміни, які відбуваються при формуванні ОТГ. Тому що руйнується оця от структура тієї, скажімо, тих питань місцевої прив'язаності, місцевого такого патріотизму, яка традиційно існувала десятки років. Тобто освіжати дані так, необхідно. Так. На чим працюєте в поточному моменті на завершення нашої розмови? Ну, от в поточному моменті ми працюємо над тим, що ось консультуємо зараз серйозну таку кампанію нових інвесторів, які хочуть прийняти участь в будівництві житла в місті Кропивницький. І їх цікавить якраз от аналіз інформації, яка стосується ринку нерухомості, споживчого ринку нерухомості. Тобто, наскільки серед населення міста Кропивницький є потреба взагалі саме в новому житлі. Як? В первинному ринку, а не вторинному ринку. Є потреба? Ну, я вам скажу, що потреба є завжди. Мова йде про те, яка б це потреба, на який карман ця потреба, де хочуть, яке житло хочуть. Тобто от все-все є, ну, скажімо так, колом тих питань, які стосуються вивчення от для потенційних інвесторів, забудовників, гарними, я сподіваюся, в нашому місті, гарним житлом, красивими будівлями і зовні, і внутрі. Ну і ми щойно буквально завершили проєкт, який пов'язаний з екологічними проблемами Кропивницького, який ми представили. Макдональдс. Тобто політику... Не досліджували про Макдональдс? Ось ми, до речі, вже звертались до мене із запитаннями про те, чи можна було б провести
якесь експрес-дослідження, от, для того, щоб з'ясувати от ставлення населення нашого міста до Макдональдса. Але знову ж таки, ну, проблема не така проста, як здається. Через те, що, ну, коли я вас запитаю, ви хочете, щоб був Макдональдс? Ну, чому, не, чому ні? Да. А коли я вас запитаю, поставлю вам певні умови для того, щоб ви відповіли на це запитання, що от є центральний сквер, є дерева, є екологісти, які говорять про те, що там сотня дерев, які ростуть довго, і цей сквер, який би він не був, він є там частиною легенів самого центру міста, от, то вже виникають якісь сумніви, вже дайте мені подумати, а що Едуард це за дерева, а може їх не будуть вирубати. В контексті цього повернуся 20 хвилинами раніше і скажу, що ви страшні люди. Дякую вам за відверту і цікаву розмову сьогодні. Сподіваюсь, було цікаво не тільки мені, а й нашим глядачам і вам. І будемо чекати на нові результати, нових досліджень. І будемо зважати на усі ті речі, про які ви сказали, як проводились, ким проводились, коли. Спасибі вам. І вам дякую.